обласному центрі попрощалися з військовослужбовцем, котрий загинув у Бахмуті. Молилися за захисників і вийшли на акцію підтримки полонених. Хмельничани взяли участь у низці заходів з нагоди річниці виведення українських воїнів з Азовсталі. Реабілітацію на конях проходять військовослужбовці в одному з лікувальних закладів Хмельниччини. Як тварини лікують душу та тіло воїнів. Хмельничанка Лариса прийшла до міської ритуальної служби, аби віддати шану загиблому воїну – сержанту Миколі Кучеру. Каже, навчалися із загиблим в паралельних класах в одній школі, і батьки їхні товаришували. Дуже позитивна, дуже людина, яка любила життя. Саме головне, вона віддала життя за нашу державу, за нас усіх, за те, щоб ми жили під мирним, спокійним небом. Мати Лариси Олена згадує Миколу Кучера як справжнього господаря, так як любив ремонтувати все своїми руками. Все допомагав, приходив, скільки треба було, завжди, бо він сам вмів ремонтувати машини, то коли треба, хлопці звернулися, він прийшов, ніколи не відказував нічого. Багато років дружили батьки, мій чоловік і його тато. Років 50 разом працювали в одній строїтельній фірмі. За словами сусідки, загинув 48-річний Микола Кучер 15 травня в Бахмуті під час виконання бойового завдання. У загиблого залишились три сина, дружина та мати. Поховали бійця на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. У Хмельницькому Свято-Покровському кафедральному соборі ранковий молебень за військовополонених захисників України і за загиблих героїв російсько-української війни. Молиться за українських воїнів волонтерка Галина, її син Володимир, який загинув 29 жовтня минулого року під час виконання бойового завдання, розповіла, добровольцем пішов захищати країну. Він підійшов і сказав: «Мама, я тебе так люблю». Ну, він це завжди говорив і йому теж сказав, що тебе люблю, сину. І потім я знала, що він поїхав. І він попав зразу дуже в гарячі точки. Він був старшим сержантом. І я горда своєю дитиною, дуже горда. Чекає на визволення чоловіка з російського полону Тетяна. Молитва, каже, єдиний спосіб, яким вона рік спілкується з чоловіком. Ми віримо з самого початку, ще як вони перебували на Азовсталі, ми кожного дня молилися, і Бог допоміг їм вийти звідти живими. Зараз ми молимося за їхнє повернення додому живими і здоровими якнайскоріше. Рік і два місяці чекає на повернення сина з полону Наталія. У собор, розповіла, прийшла помолитися за всіх українських захисників. Тим, хто знаходиться на лікуванні, скоріше виздоровлення. Тим, хто боронить сили, ну і скоріше закінчення цієї війни жахливої. Дочекалася на повернення чоловіка з російського полону Тетяна з Маріуполя, яка нині живе в Хмельницькому. До собору, каже, прийшла, аби підтримати інших. Дуже вірила і дуже чекала, і мені здається, що це допомогло. Тому що сам В'ячеслав, мій муж, який вийшов із плену, він говорить, що якась невідома сила спасала його і в Азовсталі, і в плену. Сьогоднішній день для молебню за українськими воїнами, за словами волонтерки Лесі Стебло, вони обрали символічно. 20 травня – це якраз річниця, коли наші захисники гарнізону Маріуполя виходили з стін Азовсталі. Ми точно знаємо, що вони гідно і достойно виконували свій обов'язок, вони гідно і достойно, починаючи, більшість з них з 2014 року пішли на захист своєї рідної землі. Після молебню хмельничани вийшли на безстрокову акцію «Поверніть героїв додому», яка, за словами однієї з її учасниць Надії, відбувається щоп'ятниці, починаючи з 19 серпня минулого року. Це, каже Надія, 40-та акція, на якій вони підтримують полонених і їхні родини. Наші захисники перебувають у руках ворога, і їм потрібна, по-перше, наша підтримка, по-друге, за них потрібно боротися, адже наша сила і наша віра їх повертає додому сильними, міцними, мужніми. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Коні допомагають відновлюватися військовим в одному з лікувальних закладів Хмельниччини. Боєць Володимир Чорновкий – один з тих, хто проходить реабілітацію. Каже, важкі контузії отримав на Сєвєродонецькому напрямку. Шикарні хоч це, набагато прикольніше. Вони дуже добрі, вони відчувають людину, людина відчуває коня. І це класно. Ну, типу, я люблю дуже собак, а кінь – це просто вишка. Тобто,
Коли собаку можна тримати вдома, то коня ти вдома тримати не будеш. Завтра виписується з лікувального закладу, каже киянин Дмитро Пастущенко. Говорить, коні допомагають йому у відновленні. Враження чудові. Раніше їздив у село постійно до бабусі, там постійно на конях катались. Енергійні, дуже така добра тварина, гарні емоції. Результати добрі, люди постійно приходять тут, підтримують. Враження позитивні, добрі, сильні. Який сам кінь, ось, відводить погані думки. Іпотерапія – так називається метод лікування, заснований на взаємодії людини зі спеціально навченим конем, розповідає лікар-психіатр Павло Золотарьов. Перш за все, це контакт з твариною в самому широкому сенсі цього слова. Тобто це є і фізичний контакт, власне, кінь є твариною доброю, теплою, це є тілесний, тактильний контакт. Так само це є контакт психологічний. Кінь надзвичайно розумна тварина, і він розуміє весь спектр тих емоцій, почуттів, які турбують військовослужбовця. Не завжди військовослужбовець може розповісти про пережити лікарю, а ось тварині може довіритись в емоційному плані, говорить психіатр. Тобто з ним словесно ділитися і не потрібно. Його можна обійняти, прокататися на ньому. І на цьому фоні військовослужбовцям однозначно стає спокійніше, краще і проходить їх реабілітація в комплексі, звичайно, всіх інших заходів. Тобто це і робота з психологом, і та сама арт-терапія, про яку ми з вами говорили, це і медикаментозна терапія. Верхова їзда позитивно впливає на людину, розповідає керівник дитячо-юнацького клубу «Козацький герць» Федір Лавров, який надає тварин для реабілітації. Безперечно, що для хлопців, які бачили ці жахи війни, їм дуже приємно і, будемо казати, поспілкуватися з конем, відчути себе частиною природи, відчути себе тим козаком, да, сісти верхи на коня, от, підняти свій моральний дух. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Для жительки Луганщини Наталії Михайлової, яка розповідає, 8 років жила на лінії фронту, наважитись виїхати з рідної домівки було нелегким рішенням. Це було прийнято рішення вночі, бо ми вже зрозуміли, що танки ворожі стоять в 5 кілометрах від села. І остання дорога, якою можна виїхати, лишається через Лисичанський завод НПЗ. На Хмельниччину їхали навмання, продовжує Наталія. Коли ми чекали чергу на блокпості, я вийшла з машини і спитала у Марини, нашої знайомої, куди ми їдемо. І вона сказала, їдемо на Хмельниччину. І уточнила, а куди саме ми їдемо? Вона каже, Ярмолинці. І я так трохи зраділа, бо все ж таки Хмельниччина – це батьківщина моєї мами. Приїзд на Хмельниччину став ще одним приводом для радості. В лютому 22-го року я замовила в Хмельницькому свою третю збірку, і вона вже 27 лютого була віддрукована, але ж переслати її вже не було можливості ніяк. Я попросила видавництво переслати їх на Хмельниччину до моїх родичів, і тут я розумію, що я їду на Хмельниччину. Жінка вже й не сподівалася побачити свою третю збірку книги, але саме вона допомогла знайти прихисток у селищі. В бібліотеці я познайомилася з чудовою жінкою Алою, і вона дозволила нам пожити з чоловіком в цьому будиночку. Це був будиночок її свекрухи, і от ми вже тут майже рік живемо. Окрім написання романів та віршів, жінка шукає розраду в мистецтві, любить вишивати та малювати. Говорить, розписувала б усе, що трапляється на очі. У рідному селі вона розмалювала десятки будинків та зупинки. На батьківщині, каже майстриня, вела активну мистецьку діяльність. В своєму селі я створила колектив «Калиненька», з яким ми їздили по нашим селам, де нас запрошували. Ми самі собі шили костюми. До речі, я забрала свою вишиванку, яку я сама вишивала. І в нас всі жінки були в своїх вишиванках, які самі вишивали. Я її просто не могла лишити. Єдиний син Наталії – військовий медик. Наразі боронить країну. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення,
З першого дня він на той час працював в ДСНС медика. Він прийняв таке рішення, що він має досвід і він не може просто залишатися осторонь і повинен іти. І він пішов добровольцем в добровольчий батальйон. Наталія розповідає про найбільші свої мрії. Ми почнемо нове життя. Можливо, ми зробимо його ще краще, ніж воно було. Бо воно було у нас, на жаль, ми зараз тільки усвідомлюємо, наскільки воно було прекрасним. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Художницю Наталію Остапчук ми застали за Новим селом, де вона з онучкою пасла стадо кіз. Після півторагодинної прогулянки пастушки повели рогатих, безрогих, вухатих та безвухих кіз додому доїти молоко. Є до 3 літрів дають. Козине молоко в родині люблять, розповідає господиня. Я, наприклад, люблю парне молоко. Воно тоді дуже запах у нього такий приємний, як зущоночка. Вже трошки постоює, мені не подобається. Парне молоко полюбляють і собаки з котами, і господарі. Наталія каже, першу кіску купила, бо болів шлунок, і їй порадили пити козине молоко. Проблеми у мене пройшли, у мене був гастрит, потім язва. Я почала пити молочко, і мені набагато стало краще. Хто не любить молока, їсть сир. Його хазяї виготовляють 3 види, бо молока багато. Зі слів господині, кіз в неї щороку більше. Сусіди та люди з ближніх сіл продавали і віддавали своїх тварин, коли не могли їх доглядати. Тепер їх 20 кількох порід. Найкраще молоко, каже господиня, у ламанчів. Різні породи, різні молоко. Оці ламанчі, такі швушки не мають, вони дають мало молока, але молочко дуже смачне. Воно, по-перше, воно жирність у нього більша, по-друге, і запах там такий, запаху взагалі, як у ламанчів цих запаху немає. Козине стадо, розповідає, модель суспільства зі своєю ієрархією, правилами і уподобаннями. Те, що кози – норовливі створіння, зрозуміла, каже, відколи завела першу козу. Вона любила десь залізти і погризти фруктове дерево, це в них не забереш. Чоловік зазвичай сердився, казав, або я, або коза. Це ж стосується і корейських свиней. Вони, як і кози, вільно гуляють берегом периметром. Його огороджує електронний пастух. Та згадує, як 4 поросят, доки огорожі не було, внадилися на сусідські грядки. Там частенько квіти, грядочки і до сонечка так, і їм дуже подобалось там лежати. Вони не робили шкоди, вони просто там відпочивали, але не всім ж це подобається. Із її слів, тварин ніколи не тримають у хлівах і не припинають ланцюгами на кілки. Прив'язані на кілках, цих 10 кілків, тягнеш і ці тварини потім страждають. Я важко це переношу. Такі от склали умови, щоб приближені до природних умов. Кіз пасуть і онучки Наталії. Там є в мене улюблене козенятко. На ньому є рижа плямка, але я йому ще не придумала ім'я. Пасти кіз 2 рази на день – релакс і фізкультура, каже Наталія, яка працює викладачем образотворчого мистецтва в художній школі, а після роботи створює мережевні писанки зі страусиних яєць. Сидіти весь час в одному положенні, тому що в мене така робота, що я, як щось малюю, чи що, це ж без руху, і мені потрібен рух. І коли я вранці виганяю ці кози, за ними треба бігати. Вони ж не просто, і це для мене така розминочка хороша, усім інший вимір. Наталія розповідає, до цього створювала білі або золочені різьблені писанки технікою травлення. Цього року додала до них кольору та працює над серією «Українські вінки». Каже, працює зазвичай вночі. Починаєш розписувати і входиш якби в медитацію, і вже не відчуваєш ні часу. Мене вже не хвилює, що там ці плятки кричать, ці кози бекають. На запитання, чи не хоче вона завести в своєму господарстві ще й страусів, аби мати для роботи яйця, відповідає. Страусів, думка така була, але, мабуть, вже не потягну. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.
дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне Спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.